водички Хмельницького району. Ну, напевно, тому що найперше сподобалася природа, сподобалися самі господарі цього ставка, сподобалася рибалка, тому ми вирішили вдруге приїхати сюди. Але вдруге ми хочемо зловити кілька щук, тому зараз спробуємо підпливти на місце, де, на нашу думку, щука найбільш активна, зловити кілька екземплярів і розказати про способи, методи, які методи проводки, на що ловити, як виважувати. Ну і крім того, ми дещо підстрахувалися, залишили кілька друзів на березі, які кинули на коропа. Ми зараз пливемо на щуку, коли припливемо, подивимося, що в них вийшло із ловлі коропа. Думаємо, і в нас, і в них все буде добре, тому що водойма справді суперова. Припливли на те місце, де збираємося ловити щуку. Поки що кидаємо на твістера, вибрали такий колір яскравий, тому що сонце ще не досить високо встало, і думаємо, що саме такий яскравий може взяти чи то щука, чи то окунь. Перший закид показав, що дуже багато кропивки, тому потрібно акуратно проводити. Опа, все, в мене вже є кропивка. Я зачепився. Потрібно робити проводку десь сантиметрів 20-25 від поверхні води, аби не зачепити оту кропивку. Зараз пробуємо на такий твістер. Ось він, яскраво-червоний. Потім візьмемо трішки тускніший за кольором, а далі на блесну. У нас є в комплекті блесна і так звані коливалки, і вращалки. Будемо пробувати на різні способи і проводки, на різні приманки. Сподіваємося на гарну покльовку. Сподіваємося, я вже зачепив кропивку. Був удар по твістеру, він ось так закрутився. І не що, або не зумів підсікти, або слабенький був удар. Можливо, маленька щучка. Перша вдача. Щучка невеличка, карандашик, так званий. Ось вона, красавиця. А? Є вже перший щучий результат. Не даремно вибрали твістер світлого кольору, тому що ще світанок і, як пишуть розумні люди в інтернетах, в різних статтях, що щука найкраще бере саме на світлі кольори, на світанку. Світанок, світлі кольори, ось такий карандашик. Це тільки початок, сподіваємося на більш пристойніший результат. Ей-яй-яй-яй! Окунь. Теж славна риба, хижа. Ну теж він окунь і заковтує все разом з очком. Невеличкий, але окунець. Це горбатий. Оце, Анатолій Анатолійович, я вже відчув. Оце справжній окунь. Це таких наловити було б за щастя. Який славний окунь. Да, Анатолій Анатолійович, задячуючи 33-му каналу і вам особисто, я вперше от в такий спосіб ловлю хищника. Дуже приємно, дякую.